Далі міжнародні новини. Нігерійські пірати звільнили моряків із захопленого вантажного судна BBC Caribbean. Серед них один українець та семеро росіян. Корабель німецької компанії прямував із Камеруну до Гани. Пірати підпливли на моторному човні і відкрили вогонь, після чого взяли екіпаж у заручники. Моряки перебувають у німецькому місті Франкфурті на Майні. Зі зловмисниками вдалося домовитися про викуп, проте суму не називають.